Сьогодні ми ставили реконструкцію трьох епох. Це Київська Русь, Козацтво та УПА. Це те, з чого починалася наша історія. Це те, чим ми починали, де зароджилась Україна, де ми вчилися захищати свої території, де ми відвоювали свої території. І сьогодні ми частково показали, як це відбувалося, щоб люди не забували і пам'ятали, тому що це є наша історія.